Последнее время, месяцев, там, несколько, полгода, или, ну, сколько так, мы не привязаны к конкретным датам, ты видишь что-то хорошее, какие-то позитивные изменения в политике адміністрації твоєго колеги? Останнім часом, як не дивно, але Ну, так. Мені навіть, знаєш, десь там, ну, якось дискомфортно це визнавати. Ну, От. ты знаешь честно, вот для себя, сам, для своих читателей там. Ты можешь сказать, что Зеленский, вот я думал, что так, а на самом деле вот он... Мені важко це сказати, важко да? це Ну, визнати. ти чесно сказав, Так. да. Угу. Мені важко сказати, важко визнати, але ну, от, як можна, до прикладу, не підтримувати рішення там по Медведчуку, так, по санкціях. Ну, хоч я кажу, для мене це, ну, саме поняття там санкції до Медведчука, ну, які санкції? Його, ну, от реально треба там кримінальна справа і реально там судити, закривати, тому що, ну, І на обмін, вибач, у нас забагато політв'язнів, і більшість з них кримські татари, до речі. Так, але я не впевнений насправді, що Путіну він потрібен. Ты думаешь? Ну, то есть он был функцией такой, да? Он что-то исполнял, а сейчас, когда он ничего не исполняет, и, в общем-то, да... я не знаю, мені важко сказати, але коли я от подивився першу частину от цього розслідування Бігуса, там, так, по плівках Медведчука, де телефонні там перемовини, там, і так далі, і тому подібне. Тобто, ну, дійсно, от, ну, там і Бігус сам просуває цю тезу, але от мені реально настільки було гидко, тому що в нас Медведчук, в нашій уяві, да, це монстр, да, такой демонизированный. А там он как шестерка, просто абсолютно, шестым номером таке работает. плазуюче щось, ну... И там такая вот это... Он заискивает даже не перед Путиным. Да, перед якось там сьома вода, там... С кем он хотя бы на равных должен, по идее, как нам представлялось, разговаривать. Да. Так от, да, повертаючись, ну, чи можна там не вітати таке рішення? Ну, звісно ж, я, ну, вітаю подібні рішення там Володимира Олександровича. Інша справа, тут є два моменти. Момент перший – це чи... Я дуже боюсь, щоб це не вилилось в результаті просто в якусь там показуху і такі напівміри. От, ну, там класно, типу, от, там цей суд зараз буде, не буде, ну, що в результаті, ну, тому що держзрада, підозра у держзраді – це доволі серйозна така, ну, так, історія. От. І другий момент, от я серйозно, я дуже хочу помилятись, але от, знаєш, те, що в одному з інтерв'ю Володимир Олександрович сказав, там, типу, от щось ви думаєте, ну, в нас, типу, комплекс меншовартості, бо ми завжди думаємо, що там хтось там нами керує, там, а ми, типу, такі самостійні, натякаючи, вочевидь, на оці закиди про... управление, про управление, там, управление з Запада. Да, внешнє управління. Але, ну, от, я не можу собі там брехати в тому, що в мене є оце відчуття, що дійсно, якби там дуже активно там Держдеп США там, так, не провадив якусь, можливо, там свою лінію, там, так, і через Україну, по суті, так само, от оце тиск, напевно, так, на Росію і так далі. От я не впевнений, що Володимир Олександрович, що це дуже самостійна його історія. Ну,